Доброго дня, мене звати Марина, і я співробітниця агенції працевлаштування в Польщі. І за останні 2 місяці ми прийняли на роботу близько 30 жінок-біженок. Коли вони приїжджають до нас, ми їм допомагаємо не лише у питаннях, що зв'язані з працевлаштуванням, а також іншими, які зв'язані з перебуванням тут у Польщі. Зокрема, це отримання номеру ПЕСЕЛ, відкриття банківського рахунку, допомагаємо оформити якусь соціальну допомогу від Польщі, та що 300 злотих, 500+, тобто що кому потрібно, хто з чим не може сам розібратися, з тим допомагаємо. Сьогоднішнє відео хочу присвятити темі грошової допомоги від ООН, тому що наші дівчата, мало хто нею ще скористався, і знаю теж серед своїх знайомих, що багато людей щось десь чули, але ще невелика кількість користалася саме цією нагодою. Тому спочатку загальна інформація, що ж таке ця допомога від ООН. Вона призначена для кожної особи, яка приїхала в Польщу після 24 лютого. Це 700 злотих на людину плюс 600 злотих на кожну наступну особу в родині. Таке їх може бути не більше 4. І ця допомога виплачується мінімум 3 місяці. Що ж треба зробити для того, щоб отримати цю допомогу? В першу чергу потрібно зареєструватися. Під описом до цього відео я залишу активне посилання, за яким треба перейти і ввести свої дані. Там їх небагато, обов'язково треба вказати кількість людей, які претендують на цю допомогу, свій актуальний номер телефону та вибрати місце. Це на даний момент може бути або Варшава, або Краків, але обіцяють, що перечень цих міст буде збільшуватися. Наступним кроком буде чекання. Треба дочекатися SMS-повідомлення на вказаний номер телефону, де вам скажуть дату, коли з'явитися на зустріч. З собою треба взяти всі документи, які ви маєте. З'явитися на цю зустріч мають усі члени родини, які претендують на цю допомогу. Також там треба буде здати відбитки пальців. Відбитки пальців здаються тільки для ідентифікації вашої особи і для того, щоб ніхто інший не міг використати цю допомогу. Це не реєстрація якась там вас як біженця. Після реєстрації на цій зустрічі вам нададуть індивідуальний пароль, який потрібно обов'язково собі зберегти. Потім ви знову чекаєте, коли прийде наступне SMS-повідомлення з кодом БЛІК, по якому разом з паролем, яким вам нададуть на цій зустрічі, можна зняти готівку у банкоматі. Важливо пам'ятати про те, щоб знімати всю суму за один раз. Інформація про цю допомогу почала з'являтися ще більше місяця тому, і все більше і більше людей нею вирішили скористатися, тому термін очікування зараз може бути по декілька тижнів, наприклад, на те саму зустріч, яка спочатку приходила смс, через 3-5 днів зараз можуть бути трошки довше, тому можете налаштовуватися, що треба буде трошки почекати, але це все дійсно правда, цю допомогу надають, вже є люди, які її отримали.